5 років тому в одному з британських заповідників народився маленький віслючок. Волонтери назвали його Дерік. І хоча віслючок ще не досяг повноліття, але вже планує потрапити до Книги рекордів Гіннеса. Річ у тім, що Дерік просто гігант, який ось-ось переросте чинного рекордсмена. У середньому дорослі віслюки виростають до 79 см у холці, зріст рекордсмена – 172 см. А Деріку до рекорду не вистачає лише одного дюйма, але він ще буде рости 2 роки. Інколи зріст має значення.